Різноманіття вишитих рушників зібрали у виставковій залі Рівненського міського будинку культури. Унікальними роботами зі своєї приватної колекції поділився Петро Панчук. Чоловік упродовж 15 років збирав вишиті рушники та купував їх у майстринь. Зараз колекціонер перебуває у лавах ЗСУ, а його доробок до Рівного привезла сестра. Жінка розповідає, що унікальність цієї колекції у тому, що тут зібрані вишиті роботи зі всієї України. Можна сказати, навіть від Сяну до Дону. Тобто це значно ширші межі, ніж на сьогодні є Україна. І є тут рушники навіть із Курської області. І багато рушників представлено з етнічних регіонів, багато в технік вишивання, різноманітне полотно, фасони, кольори, символи. Це наша Україна. З давніх давен вишиті рушники мали важливе значення у житті українців. Їх використовували під час обрядів, на свята, у побуті, супроводжували людей під час важливих подій. Кожна місцевість мала свої особливості та орнаменти. Їх можна було читати, оскільки кожен символ мав певне значення. Є ті символи, які всім відомі. Наприклад, якщо в ромбі стоїть крапочка, це засіяне поле. Якщо зображене світове дерево, це теж зрозуміло. Так? Якщо зображена людина, яка нагадує от дитячий малюночок, символ берегині, символ хатнього, домашнього вогнища. Долучилася до створення виставки у Рівному майстриня Віра Нестерук. Жінка каже, що важливо передавати українські традиції з покоління у покоління. Пані Віра розповідає, відколи почалася війна, не може спокійно творити, але обов'язково хоче вишити сорочку для українського воїна після перемоги. Спочатку війни, коли почалася війна, я жодного стібка не зробила, тому що я маю тривогу. Я не можу сісти, я не можу робити, у мене не складається зараз нічого. І всі, які роботи у мене є, які там сорочки вишивала, рушник почала вишивати, я нічого не роблю, тому що чекаю перемогу. Після перемоги, я думаю, буде все. Схожий стан спіткав і майстриню Ларису Павлюк. Однак після невеликої перерви жінка знову почала робити вироби з глини. У межах арт-проекту «Генетичний код нації» вона створила більше десятка робіт. Коли розпочалася війна, взагалі глина до рук не йшла 2 місяці. Нічого не робила. Ходила, волонтерила, хотіла щось допомагати. А потім вже почали просто руки чесатися, вже все, вже знаєте, приходить час, що вже треба щось творчістю займатися. Переглянути експозицію вишитих рушників та інші ручні роботи рівняни та гості міста зможуть до 30 червня у виставковій залі міського будинку культури. Микола Бржицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.